Тільки дуже традиційне запитання від телеглядачів. Давайте почнемо з того, що произошло сьогодні. Ви сьогодні зустрічались з культработниками, ми обговорювали День міста і День вишиванки. Ми обговорювали ті заходи, які в цей час взагалі можна організовувати, як ми будемо реагувати на ту ж саму сирену, яка може відбутися під час проведення заходів. Це не є масові заходи. Ми не проводимо свят, бо війна в країні. Але ми проводимо акції благодійні для того, щоб в тому числі зібрати кошти для армії, для наших хлопців, для того, щоб показати свою патріотичну позицію. Ми обговорили сьогодні, що ми робимо, якщо звучить сирена. Бо в нас задіяні діти, наприклад, на День вишиванки, на розмальовки, на малюнку на асфальті. Тому для цього чітко відпрацьований алгоритм, в яке сховище ми йдемо з дітьми, де ми їх ховаємо, щоб не наражати їх на небезпеку. А сьогоднішній день нам ранок показав, що небезпека нікуди не поділася. Від України, від півночі, від Чернігівського напрямку, Київського напрямку. Ви знаєте, що сьогодні в Десну прилетіли. Да. Прилетіли війни, ракети. Війна є в Україні, тут, да. На жаль, так. Тому всі ці заходи безпеки ми маємо обов'язково дотримуватись. Хоча сьогодні на сирену ми реагуємо вже так. Ну, звучить і звучить. В кращому випадку я піду в те місце, де немає вікон. Я думаю, що сьогоднішня Десна нас трошки така поставить на місце. Готуємо ці заходи, але ще раз повторюю, це не є свято, це не є щось масове. Так само, як і День міста, він буде переважно в онлайні. В онлайні, я думаю, що колективи знайдуть можливість записати коротеньке відео, привітати, так як ми вже це робили. У нас вже є досвід онлайна в ковідні роки. От таким чином і плануємо свою роботу. Головне питання, яке обговорюється в інтернеті, гаряче відносно от цієї гуманітарної допомоги і видачі грошей тим, хто був під окупацією. Дещо прояснити треба. Мабуть, от саме таке жорстке питання, ми мало забезпечені, у нас дуже маленька пенсія, чи можемо ми претендувати на ці 2 тисячі і 3 тисячі, бо в соцстрахі нам нічого об'яснити не можуть. Бо немає ще моделі, тому нічого пояснити не можуть. Давайте почнемо з самого початку. Ми в п'ятницю з вами презентували про те, що можна буде записатись, то виявити таке бажання, в кого є така потреба гаряча. Ми всього-навсього порівнювали свою окупацію з окупацією тих місць, які більше постраждали. А право мають всі. Бо є постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначає, регламентує. Ми провели додаткові консультації з Мінсоцполітики. Тому гаряча лінія не працює, бо в ній немає потреби, ми готуємо, подаємо заявку на все місто, бо система працює саме так. Ми не можемо подати на окремих людей, ми можемо подати на все місто відповідно до реєстрації. Тобто тут важливо, тому що під час роботи гуманітарного штабу ми виявляли багато людей, які не зареєстровані в Славутичі. Ну, на жаль, вони не можуть претендувати в Славутичі на отримання цієї допомоги. Лише ті, хто зареєстрований в місті. От всі, хто зареєстрований в місті, відповідно, якщо це людина з інвалідністю, то в розрахунок вона йде на 3 тисячі, якщо це дитина, це 3 тисячі. Всі інші 2 тисячі ми подаємо цей розрахунок до Мінсоцполітики і чекаємо. Чекаємо, коли ця благодійна допомога з'явиться, ми будемо її видавати. Який буде алгоритм видачі, ми теж не знаємо, тому наше управління соціального захисту не може пояснити. Навіть, я вам скажу, обговорювалось питання, що це буде готівка і готівкою видавати. Не знаю, як це ми зробимо в сучасному варіанті, які можуть бути черги, чи як цю готівку врешті-решт зберігати, бо є банківська сфера, яка може все це організувати і забезпечити через свої послуги. Ну, ще іде обговорення по моделі видачі, що ніхто її не отримував. І ще раз повторюю, ми подали в заявочку весь Славутич, всіх зареєстрованих в місті Славутич. Тому жодної потреби телефонувати на гарячу лінію тепер немає. Да, вона по технічним причинам не спрацювала у нас в понеділок, але тепер і потреби в неї немає. Хоча я хочу сказати всім, хто телефонував на гарячу лінію, ми всіх зафіксували, бо так вона працює. Навіть коли там спрацьовує автовідповідач, там фіксується номер, час, коли людина дзвонила, і в разі потреби можна перезвонити людині повідомлення. Тому, підводячи підсумок, ніхто не каже, що хтось не має права отримати чи має право. Кожен визначається для себе. І ви правильно читали, якщо людина втратила роботу, це, можливо, єдиний дохід, який вона може отримати. Ну, звичайно, звичайно. А є людина, яка вважає, що ні, хай ці кошти підуть на армію, бо з цим сьогодні велика проблема.
До мене звертаються люди, які не отримують соціальну допомогу державну, матусі, які не отримують виплати на дитину. І це теж 800 гривень в місяць, а вони на них живуть. Бо сьогодні грошей в державі немає. На єдиному казначейському рахунку не вистачає грошей, щоб своєчасно закривати всі соціальні виплати. І це об'єктивна річ, треба розуміти, що бюджет країни, наповнення просіло на 40% від того, що ми планували. 40%. А переважна видаткова частина бюджету – це соціальні виплати, і велику частину найбільшу забирає армія. Ми в війні. Війна дуже дорога штука, дуже дорога. І ми це бачимо, і наслідки цього відчуваємо. Тому допомога партнерів, в тому числі фінансова, нам сьогодні вкрай необхідна. Не лише для Збройних сил, а для того, щоб забезпечити соціальні виплати, для того, щоб соціально незахищені верстви населення їх отримали, для того, щоб отримали внутрішньо переміщені особи по своїй 2 чи 3 тисячі, хоч щось на своє проживання. Люди, які втратили роботу, щоб отримали соціальні виплати. От для цього треба допомога наших партнерів, і ми на неї сподіваємось і чекаємо, що найближчим часом казначейство зможе працювати от в тому режимі, в якому працювало до 24 лютого. Так, був запас міцності, ми його витримали, але сьогодні казначейству працювати вкрай важко. І вони не винні, не треба звинувачувати, що хтось тримає ваші гроші. Да, бо да, бо були звинувачення такі. Славутич отримав, не виплачує. Кажемо, ось платіжки, ми все поклали в казначейство. Казначейство каже, ми свої всі операції виконали, ось це на оплату. Чому не? Грошей немає. Грошей немає в державі. Це треба розуміти. Всі соціальні виплати будуть забезпечені, але вони будуть мати термін виконання. Сьогодні день в день, як було раніше, на жаль, не буде. Бо в країні, ви абсолютно праві, війна. Це треба розуміти. Всі соціальні виплати ми подаємо, всі соціальні допомоги будуть забезпечені, але критерії війни треба обов'язково враховувати, вона нікуди не поділася. Дякую. Ще одне запитання. Я чув, що для тероборони потрібен тепловізор. Але в них був тепловізор від АРФ? Ми передавали хлопцям нашим тепловізори, їх навіть 2 було, але треба розуміти, що таке тепловізор військовий і що таке тепловізор будівельний, да, або енергетичний. Він передбачає обстеження будівель неживих об'єктів. Так, він вказує якусь пляму, яка вона має більшу температуру, більш теплу пляму, але не на великій відстані, і він не придатний насправді так по великому рахунку для військових дій. До речі, тепловізор вже куплений, гроші зібрали, дуже швидко зібрали. Я дуже дякую славутичанам, всім, хто до цього долучився, що ми так швидко з вами організували, зібрали ці кошти. І ми будемо продовжувати це робити, бо по-іншому не спрацює. Щойно ми мали мову за бюджетні кошти. Так, можна з міського бюджету виділити, але як швидко ми купимо. А сьогодні ніхто чекати не буде. Сьогодні потреба у всіх є. Ми кажемо, треба для Славутича. Славутич, давай гроші. Давай, а грошей в казначействі є, ось вони на рахунку. А як їх перерахувати? А ніяк. Бо треба прийняти програму, профінансувати, далі казначейство перераховує, а капітальні видатки заборонені. Тобто безліч перепон, тому це є найшвидший варіант. Спільно кошт – це найшвидший варіант. Коли ми всі разом зібрались, визначились. Вкрай необхідно, вкрай необхідно. Ми повинні пильнувати за територію навколо міста, повинні пильнувати. У нас є ліс, де ДРГ будуть ховатися, особливо влітку, коли не холодно, коли ти можеш жити в лісі, по суті. Да? А виявити ДРГ в нічний час, ну, окрім тепловізора, ти практично нічим не зможеш. Тому є потреба в цьому. Зараз у нас є потреба в транспортних засобах, для них така сама. Я думаю, що ми і це питання закриємо таким же самим шляхом через наших друзів, партнерів. Є можливість із-за кордону привезти цей автомобіль, будемо працювати з цим. Тому коли ми кажемо, що є якась потреба на той чи інший засіб, механізм, транспорт, це означає, що вона є. Це означає, що вона є, і тому ми звертаємось до славутичан, не лише до славутичан, нам допомагають далеко за межами не лише Славутича, навіть України. Люди розуміють, що ще раз потребує війна, це дуже дорого, і вона вимагає дуже великих зусиль. Навіть коли ми кажемо про те, що ну скільки можна купувати того транспорту військовим. Та ця машина на фронті живе інколи один може день. День. Да, може один день, а може й менш. І це треба розуміти. Тому і кордони умовно відкрили для транспорту, щоб його можна було привозити з інших країн без розмитнення і швиденько доставляти на передову або на забезпечення охорони міст і інших територій.
Наступний випуск програми «Запитаю у мера» вийде у п'ятницю о 18 годині. Ваші запитання залишайте в коментах к цьому сюжету у Фейсбуці.